Львів колядує. У перший день різдвяних свят гості та жителі міста зібралися на традиційну коляду в Шевченківському гаю. Сотні відвідувачів музею «Просто неба» співали народних пісень, смакували пампухи та донатили на потреби ЗСУ. Дотриматися давніх традицій не завадив уже звичний львівський дощ посеред зими. Зі святковими подробицями коляди – Христина Гашенко. Тебе на мості, рокові гості, бігу тебе, отвор віконко, покаж личенько, наші серденька до тебе. Українська колядка традиційно у перший день різдвяних свят лунає в Шевченківському гаю. На сцені гурти з різних регіонів. Чимало колядок присвячені захисникам на фронті. По саду гуляє, ружо заряджає, щедрий вечір, добрий вечір. Попри дощ, відвідувачі музею слухають колядки, а от підспівують лише добрі відомі. Ой, радуйся, земле, син Божий. До репертуару виконавці підбирали спеціально давні та маловідомі колядки. Оці стародавні пісні, які, власне, є дуже зараз великою рідкістю, ми їх записуємо і ми їх відтворюємо. Це дуже важливо, бо ці пісні зникають, вмирають. Завдяки чималій історії боротьби за незалежність, в українській культурі чимало колядок присвячені захисникам. Тому знайти пісні, щоб зі сцени підтримати воїнів на фронті, учасницям гурту було нескладно. Завжди були в колядках, щедрівках військові мотиви. І просто, що Україна завжди оборонялася, воювала, і через те так, 30% там, особливо колядки хлопцям, вони там проскакують у ці мотиви оборони рідної землі. Для відвідувачів, які не знають колядок, працівники музею провели спеціальний майстер-клас. Гостей Шевченківського гаю українських пісень навчали в одній із автентичних хатин. Заходьте всередину. Хто за ганком стоїть, того гріхи не пускають. Заходьте в хату, закривайте двері. Для кожного охочого повчитись стародавніх різдвяних пісень організатори підготували спеціальні буклети. Хто знає ноти, може співати за нотами. Слова тут також є. Таким чином ви вчите народні пісні, допомагаємо за ці виручені кошти нашому війську. Зараз збираємо госпітальєром на такмет. Відвідувачі у більшості колядки знають слабо, однак неабияк стараються їх наспівувати. Як породила в пелени, сповила зеленим сінцем, ясла притрусила. Цю колядку я не знала, я знала таку стандартну, як всі колядниця, другі не знала. Читаю, дуже гарні такі вірші, і перший раз бачу таке, ще, я в захваті. Репертуар на майстер-класі також особливий. Давні колядки західних регіонів України. Ми оце, власне, зібралися всі разом показати, що колядувати треба. Колядувати, якщо ви не знаєте, то треба вчитися. Так, і, на жаль, мушу сказати, що, напевно, що колядувати ми змушені сьогодні, попри все, для того, щоб триматися вкупі, так, щоб діти приїжджали до батьків на святвечір, на Різдво. Не забувати традиції та підтримувати захисників на фронті – головний меседж львівської коляди. Однозначно потрібно підтримувати і дух Різдва, і продовжувати ці традиції, щоб вони зберігалися, і діти їх відчували. І однозначно ми дуже дякуємо, пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо сьогодні святкувати це Різдво. Колядувати в гаю цього разу не лише цікаво, але й безпечно, кажуть співорганізатори заходу. Під час сигналу повітряної тривоги у нас є музейне укриття, яке можна скористатись. Воно не є дуже вмістким, звісно, тому ми так само оголошуємо найближчі адреси також відкритих сховищ. Заради безпеки масових заходів на Різдво у Львові не організовують. Втім, колядувати запрошують до тимчасових ватер, які облаштують по всьому Львову. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.